Тетяна Тарарай, мама першокласника, каже, маленький Артем готовий та хоче до школи. Готуватися до навчання допомагали вихователі дитсадка. Він завжди любить, коли щось нове, а готувалися, в цьому нам допомагали вихователі, так як був карантин. Вони висилали нам вайбер-групу завдання і там практично вся підготовка була. Тобто читати ми навчилися. Можна сказати, позапланово. А остальне допомагали вихователі. Артем менш ніж за 2 тижні школярик. Він без сумнівів хоче до школи, бо сподівається там знайти нових друзів. Артем полюбляє малювати і вже навіть визначився зі своїм професійним смаком. Він планує поповнити ряди працівників освіти. Ну, я хочу стати вчителем. Думаю, що треба просто розмовляти до дітей і показувати, що вони не знають. Знає Артем і секрет професійного успіху вчителя. Тому що вчителем легше всіх бути просто. Не обійтися у поході до першого класу і без бюрократичних моментів. Для зарахування дитини в школу батьки повинні підготувати певний перелік документів. Прийом до першого класу відбувається без конкурсного відбору. Також забезпечується першочергове зарахування дітей до першого класу, які проживають на території обслуговування закладу освіти, це мікрорайон школи. Для прийому дитини до першого класу необхідні такі документи: заява від батьків, копія свідоцтва про народження дитини, оригінал довідки про медичний огляд та довідку про щеплення. Вчителька молодших класів запевняє, готувати дитину потрібно завчасно. Адаптація до школи у всіх відбувається по-різному. По-перше, дотримуватись режиму дня. Уже зараз влітку старатися раніше привчати дитину прокидатись вранці, раніше ввечері лягати спати. Педагоги рекомендують навіть шкільний інвентар підбирати, радячись з першоклашкою. Обов'язково, коли ви вибираєте шкільне приладдя, робити це з дитиною, тому що дітям це дуже цікаво. Дати можливість дитині вибрати ту чи іншу річ для навчання. В подальшому це дуже позитивно впливає на навчання дитини у школі. Важливу роль на початку шкільного життя маленького учня відіграє перше враження від вчителя. Мені сподобалась там вчителька. Допоки ж у малечі є ще трохи час, аби безтурботно поганяти м'яча. Яна Савіцька, Сергій Липко, телеканал СК1.